Мене звати Таня, мені 27 років, я менеджер інтернет-магазину TopTap. Вирішила щось поміняти в своєму житті і вирішила, що IT для мене цікаве. Не так само IT, як створення сайтів. Самостійно, ну от в мене є інтернет-магазин, тобто я створювала його, робила дизайн, також працювала з WordPress. Невеличкий досвід в мене є, якби хотіла його поглибити. Коли ти вчишся сам, ти не знаєш, за що чіпатися, що саме тобі потрібно. А тут якось воно так структуровано було. Це не студент ваш, він просто якби порекомендував курсор. Я зайшла якби на сайт, подивилася, сайт такий трошки мене смутив, тому що на ньому було ніби і прикольний дизайн, але дата застаріла, коли курси йдуть, коли починається, було незрозуміло. Написала, ніхто не відзвонював. Подзвонила, сказала, що перетелефонують, потім вже його сам подзвонив. Сказав, тобі не треба цього. Дуже довго мене відмовляла. 4 рази дзвонив і казав, тобі це не треба. Не пам'ятаєш? Казав, що ні, це не твоє, ти почитай, ти повчи, ти дійдеш до того, що це важко. Але мені подобається. Я задоволена зараз на даний час результатом, який є. Я очікувала, що він буде більший, але коли дійшли ми до ООП, я зрозуміла, що це складно, що потрібно більше вчитися, більше вкладати в це часу. О, це дуже круто. Це круто, тому що немає прив'язки до місця, тобі не потрібно їхати. На тому самому не нервуєшся їхати в пробках, тому що ваша локація в центрі, якщо б це було. Для мене дуже складно добиратися. А так, класно. Вдома сидиш, чай п'єш і дивишся лекції. Всій команді курсору велике дякую за ваші старання, за те, що даєте можливість людям вчитися. Крута, злагоджена команда, дуже весело з вами було. Студентам, які підуть в курсор, вчіться. Запасайтеся терпінням і багато часу приділяйте на це. Успіхів!